Усім доброго дня. Мене звати Мовлянова Аліна. Я лікар-косметолог, тренер компанії Ласкос. Отже, сьогодні у нас тема вебінару – це апарат Ексіплекс для лікування аутоімунних захворювань шкіри, таких як псоріаз, вітіліго, алопеція, дерматит, фунгоїдний мікоз. Отже, поїхали. У нас невеличке відео рекламне, буквально 2 хвилинки. Отже, починаємо. Так? Апарат Ексіплекс – це апарат для фототерапії, для лікування ультрафіолетовим випромінюванням з чіткою довжиною 308 нанометрів. Отже, завдяки рокам досліджень і розробок та запатентованій технології пристрій Ексіплекс 308 можна вважати одною з найкращою системою для лікування методом цільової фототерапії. Термін «цільовий» визначається двома способами. Це цільовий спектр випромінювання, у нас це 308 нанометрів, та цільова ділянка. Отже, цільовий спектр. Ексіплекс – це ексимерна лампа з дуже інтенсивним монохроматичним світлом у 308 нанометрів. Монохроматичний означає одна довжина дії. У нас це 308 нанометрів. Відомо, що ця довжина є дуже ефективною для лікування аутоімунних захворювань, а саме вітіліго, псоріаз, дерматити, мікози і майже відсутні побічні реакції та мінімальна кількість протипоказів до цієї процедури. А що ж таке ексимерна лампа і взагалі як цей апарат працює, яка його фізика? Уже декілька десятиліть увагу вчених привертають по своїм властивостям якраз такі з'єднання, такі як ексимери та ексиплекси. Молекула ексимера складається з двох однакових атомів. Один з них знаходиться в збудженому електронному стані. При цьому незбудженому стані вони не утворюють цих з'єднань. Ексимери, як правило, утворюються з атомів інертних газів. Ексиплекси складаються з двох атомів – інертного газу та одного з елементів, таких як хлор, бром, фтор або йод.
При розпаді ексимера вивільняється власне ультрафіолет, який і являється лікувальним елементом для наших дермодозів і шкірних захворювань. Використання ексимерів для утримання ультрафіолетового випромінювання. Цей винахід для медицини належить Миколі Басову, який розробив цю методику у 1970 році. Ексимери на сьогоднішній день – це чудова альтернатива люмінесцентним ртутним лампам. Ексимерна лампа має герметичну колбу з кварцевого скла, що закачана інертним газом та має всередині колби електроди. Так вона устроєна, так вона працює. От. Це щодо цільового спектру, і це щодо ексимерної лампи, яка генерує ультрафіолет. А що ж ми маємо в плані цільової ділянки? Пристрій Xiplex забезпечує максимальну потужність у точно визначеній області. Розмір плями 5 на 5 сантиметрів, що може масштабуватись. Тобто ми можемо міняти розмір плями. Для цього у нас є спеціальні силіконові насадки, про які ми поговоримо пізніше. І в залежності від тої чи іншої ділянки, в залежності від діаметру нашого ураження, ми можемо підбирати необхідний розмір плями, діючи лише на ділянку ураження, не зачіпаючи здорові тканини. І дія потужність у 100 мВт на сантиметр квадратний рівномірно впливає лише на той розмір, на той діаметр плями, який ви обрали. Це дозволяє нам працювати максимально швидко, максимально ефективно та безпечно, без довгої реабілітації та й, в принципі, без реабілітації. Поїхали далі. Як наслідок лікування у нас зазвичай полягає в передачі дози ультрафіолетового випромінювання на шкіру пацієнта послідовними імпульсами, які тривають лише кілька секунд. Ми маємо вже налаштовані, встановлені параметри у апараті Xiplex. Це дає нам змогу підбирати індивідуальну дозу, індивідуальну енергію для кожного пацієнта, знову ж таки, в залежності від, в першу чергу, фототипу шкіри, так як ми працюємо з ультрафіолетовим випромінюванням, в залежності від зони, на якій ми працюємо. От ми можемо підбирати дієві та безпечні дози, параметри і час впливу. Ще трошечки обговоримо фізику. Отже, ми маємо в роботі з апаратом Xiplex такі параметри, як довжина хвилі, яка вимірюється в нанометрах, у нас ця цифра 308. Що це таке? Довжина хвилі – це відстань між послідовними гребнями періодичної електромагнітної хвилі.
Одиниця вимірювання, я вже сказала, це у нас нанометри. Стосовно видимого світла, котрі безпосередньо пов'язані з розповсюдженням довжини хвилі. Спектр. Спектр ультрафіолету – це частина діапазону невидимого світла, довжина хвилі якого становить приблизно від 280-320 нанометрів. У нас 308, і це відноситься до середньохвильового спектру. Про це ми поговоримо трошки пізніше. У нас є такий момент, як монохромний ексимер. Монохромний визначає спектр світла з єдиною довжиною хвилі. Тобто у нас є чітка довжина, це 308 нанометрів, ні більше, ні менше. Випромінювання – це потужність ультрафіолетового потоку на вихідному вікні пристрою. Одиницею вимірювання є мілівват на сантиметр квадратний. Ця цифра у нас дорівнює 100. Досить потужна енергія, тому треба бути досить уважними при використанні цього пристрою. І насамперед враховувати фототип шкіри. Бо можна зробити трошки неприємно пацієнту. Щільність – це променева ультрафіолетова енергія, яка виходить з вихідного вікна пристрою. Щільність відповідає інтегрованому випромінюванню за час тривалості імпульсу. Вимірюється у джоулях. Тобто це у нас енергія. Енергія у нас вимірюється у джоулях. Хто працює з лазерами, той це знає. Також у нас є таке поняття, як доза. Доза – це опромінення, яке фактично отримує поверхня шкіри пацієнта. Доза дорівнює щільності, коли вихідне вікно контактує зі шкірою. І у нас в апараті Exiplex ми також можемо підбирати в залежності від фототипу пацієнта дозу опромінення. Для кожного пацієнта вона буде індивідуальною, і перед тим, як назначати курс лікування пацієнту, він має прийти до вас на першу процедуру, яка буде тестовою, це коли ви будете підбирати йому в залежності від його фототипу і чутливості його індивідуальну дозу опромінення, яка буде максимально безпечною і при цьому ефективною. От, і після цього ви вже можете йому назначати процедуру, знаючи його індивідуальну дозу, з якою ви можете працювати. Поговоримо про ультрафіолет і про його різновиди. Ультрафіолетові промені є складовими сонячного випромінювання та вже більше сторіччя використовуються для лікування хворих шкірними захворюваннями. Штучні ультрафіолетові промені почали використовувати вже досить давно у лікуванні дерматологічних хвороб на початку ХХ століття. Науковці навчилися з широкого спектру виділяти вузькі діапазони хвиль. Їх є три – короткохвильові, середньохвильові та довгохвильові промені. Наша методика Exiplex 308 відноситься до середньохвильового впливу. Це означає, що ми маємо можливість
проникати на поверхні і впливати на поверхневі шари шкіри, в тому числі на шипуватий шар епідермісу. Короткохвильові промені будуть працювати ще більш поверхнево, а довгохвильові, навпаки, можуть потрапляти в більш глибокі шари шкіри. Так. І які покази у нас для лікування на апараті Ексіплекс у 308 нанометрів? Це в першу чергу псоріаз, вітіліго, атопічні дерматити, кругова алопеція, фунгоїдні мікози. І який механізм лікування при таких станах? В першу чергу це активація Т-хелперної ланки. Це один з найважливіших механізмів патогенезі псоріазу, оскільки Т-хелпери стимулюють проліферацію клітин епідермісу за рахунок синтезу трансформуючого фактору росту. Одним з ефективних методів лікування імунних порушень якраз таки є фототерапія. Ультрафіолетові промені впливають на продукцію медіаторів запалення, а саме цитокінів, здійснюють протизапальну, імунодепресивну дію, а також викликають експресію апоптозу клітин, які залучені у патогенезі цього захворювання. Що стосується лікування вітіліго, то тут ми впливаємо на два механізма. Це імунодепресія локальна для запобігання загибелі меланоцитів та відновлення пігментації за рахунок збільшення кількості меланоцитів. Провокуючи активність Т-регуляторних клітин супресорних, ми активуємо стовбурні клітини меланоцитів, які знаходяться у волосяних фолікулах і міжфолікулярному епідермісі. Таким чином ми відновлюємо кольорність шкіри у місцях, де її не було зовсім. Фототерапія з апаратом Ексіплекс на сьогоднішній день вважається найбільш безпечною методикою, і це є альтернатива у тих випадках, коли медикаментозне лікування неможливе, а це у нас в першу чергу лікування дітей, яке можливе з 5 років, лікування вагітних жінок та жінок, що годують груддю. Звісно, ми можемо комбінувати ці дві методики. Ми можемо використовувати Ексіплекс в комбінації з фармацевтичними препаратами. Так, ультрафіолетове випромінювання у першу чергу це протизапальна та імуномодулююча дія, імуносупресія, зміна експресії цитокінів та клітинного циклу. Усі ці фактори відіграють якраз таки цю роль при лікуванні саме аутоімунних станів. І використовуючи цей апарат у багатьох країнах світу, ми бачимо дуже вражаючі результати. Тут на цьому слайді
показані силіконові накладки, які йдуть у комплекті з апаратом. Вони можуть бути або круглої, або квадратної форми, можуть бути різних діаметрів від великого до маленького. Також ми бачимо, що у нас є спеціальні силіконові накладки, які можна використовувати для лікування таких делікатних зон, як переорбітальна, бо ми пам'ятаємо, що це абсолютно безпечна методика впливу ультрафіолету. Так? Тут у нас описані у середньому протоколи лікування, кількість сеансів та інтервали для кожного із станів. Отже, для псоріазу середня кількість – це 15 сеансів, можна двічі на тиждень, вітіліго – до 25 сеансів. Чим частіше ми робимо процедуру, тим кращих результатів ми досягаємо. Середня кількість – це 2-3 рази на тиждень. Лікування кругової алопеції досягає 15 сеансів. Звісно, кількість сеансів може варіюватися від стадії захворювання та від її локалізації, звісно, обширності уражених ділянок. Лікування фунгоїдного мікозу в середньому займає 15 сеансів 2 рази на тиждень. Які протипокази до фототерапії на Ексіплекс 308? Шкірні дерматози з феноменом Кобнера, червоний вовчак, кардіостимулятори, гіпертиреоз, гіперчутливість до світла, меланома та немеланомний рак шкіри, застосування лікарських засобів з фотосенсибілізуючою дією та проходження променевої терапії. Ось ці шикарні результати, якими поділилися лікарі з усього світу. Це вітіліго, фунгоїдний мікоз. Тут кількість процедур складала 7. Лікування колової алопеції, фунгоїдний мікоз. Ну і, в принципі, вебінар наш підійшов до закінчення. І якщо ви зацікавились апаратом, зацікавились методикою, або у вас з'явилися запитання, ви завжди можете звернутися у компанію Ласкос, та наші лікарі, наші менеджери дадуть відповідь на будь-які ваші запитання. Тому всього вам найкращого та до зустрічі!